Вітаю всіх на каналі Бджільництво і природа. Сьогоднішнє відео – це продовження того відео попереднього про обробку від кліща щавеловою кислотою. Значить, я просто хочу розказати тепер деякі нюанси, тому що це я другий раз обробляю вже через тиждень, тобто десь через 7 днів, ну приблизно, тому що я декілька днів обробляю підряд. Обробку проводжу вечором, тому що днем в день бджілки розлітаються, під вечір вони більше злітаються до вулика. Менше вітер, в день дуже великий вітер. Ну, це такі нюанси. Тепер, що стосується цього випаровувача саме. Значить, в ньому яка проблема з'ясувалась? По-перше, в ньому там контакти між проволокою і самим цим шнуром. Там просто скручено і зажато, обжато. От, тому прийшлось мені перепаювати, тому що через деякий час експлуатації просто вже не працює. От, як розбирається? Тут трошки відгибається от з боку. Це алюміній, він легко гнеться, кришечка ця нижня знімається, і там спіралька. І ця спіралька, потім її потрібно підпаяти до цього основного проводу. Ну, оце таким чином. Так, далі. Що ще? Значить, далі. Цей випаровувач сильно припікає днище вулика. В деяких місцях аж так аж підпалило трошки. Хвилину держати не виходить, потрібно 2-3 хоча б хвилини, щоб ну, воно там добре про цей пройшло. Тому я вийшов з положення, отакий круг пильний, це від болгарки. От кусочок такий, я отаким чином прикрутив проволокою. Ну, я покажу діючий, це я просто показую так. От проволокою прикрутив, і тоді вже до днища, до дерева, воно не так потім тут припікає. Ну, такі нюанси. Далі, ну, цей нюанс, що тут вилка була, я зразу її зняв і обжимаю на акумулятор прямо такими обжимками. Це теж була проблема, що недостатньо було енергії. Тут, ну, поганий контакт був. Далі. Я залишки цієї кислоти трошки отак обстукував об метал. То метал зразу отут побілів. Прийшлось всі ці все поперемивати. Тобто ні в якому разі не можна залишки цієї кислоти десь до метала. Тобто потрібно її подалі від метала. Кислота дуже їсть метал. Ну такий нюанс. Ну захист себе теж стараюсь не дихати, стараюсь якось цей вдягати якісь ну, засоби захисту, бажано було би, ну, якось так, що в мене зараз їх немає під рукою, тому я користуюсь так. Але ну, максимально потрібно убезпечити себе. Ну, отакі поки що такі нюанси. Ну, і зараз перейдемо до діючого, і я зараз буду переносити в цей вулик і ще додатково розкажу. Значить, отут зараз стоїть випаровувач. Ну, от все біле там. Навіть бджілки білі літають. Ну от, воно ще цей парує. Ну і отак я подалі, потім подалі, щоб не дихати. Набираю повні груди повітря і замираю. Оце таким чином я користуюсь. Ну, ви ще може, якщо підійти. Я зараз буду ставити. Я тут покажу. А зазвичай я туди у вулик сиплю її кислоту. Отак зразу вона шкварчить, випаровується і зразу у вулик. І зразу відходжу. Щоб не дихати. Значить, перейдемо зараз наперед. Отут подивимось. Вітер туди, в ту сторону, на нас не буде. Зразу видно, як бджілки. Тут у них такий шухер. І через деякий час
будуть бджілки виходити такі повністю білі, аж білі будуть вискакувати бджілки. От, біла вже є, вон вискочила, бджілка біла. Зараз ось вона ще вийде. Ось потримає. Ось біла бджілка, ось біла, повністю біла бджілка. Оце отакі бджілки потім після тої оброблені тою кислотою. Значить далі, який процес відбувається? Я ставив картонні коробки, картонні такі, ну, бумагу, для того, щоб для контролю, ось наскільки сипеться там кліщ. Що виходить? Через годину, дві, три, чотири навіть немає кліща. А через добу, десь через 24 години, кліщ починає сипатися. І десь цей процес, ну, 2-3 доби продовжується. Чому так? Получається так, що бджілки починають чистити себе друг дружку. Це все розносять по вулику, поки воно все пройде цією кислотою. І тоді починається процес того, що кліщ сипеться. Причому кліщ був не тільки на цій моїй контрольній бумагі, а у всіх вуглах вулика. От. Ну, кліща не так багато, я би сказав. Ну, тут така справа. Більше-менше. Ну, по десятку, по два десятка на самій бумазі, на самій контрольці в мене було. І ще ж така сама кількість була десь по вуглам. Тобто кліщ є, він сипеться, цей метод працює. Ну, але з деякими такими нюансами. На цьому все. Пишіть коментарі. Пока!